Днями відбулося третє пленарне засідання другої сесії Бергівської районної ради восьмого скликання. Окрім обранців, на засіданні були присутні голова Бергівської РДА, представники державних установ краю. Розпочали зі звіту про роботу контролюючих органів щодо проведеної роботи по запобіганню виникнення та розповсюдження коронавірусної хвороби COVID-19. Бергівським відділом поліції було перевірено 1750 осіб, які знаходилися на самоізоляції, і проведено профілактичні бесіди відповідно з ними. Перевірено 4100 об'єктів господарювання, суб'єктів господарювання. Відповідно Виноградівським відділенням Бергівського відділу поліції було перевірено 3286 осіб, які перебували на самоізоляції, і проведено відповідні бесіди. Перевірено 454 суб'єкти господарювання. На сесії закцентували увагу про важливість дотримання закарпатцями карантинних обмежень та вироблення колективного імунітету шляхом масової вакцинації. Сьогодні ми переживаємо слідуючий локдаун. Був підйом захворюваності. На сьогодні через 4 тижні відмічається поступове зниження захворюваності. По області на 100 тисяч, оце головний показник, 2 тижні назад було 900 випадків. Сьогодні ми маємо 400, червона зона, нагадаю, 240 на 100 тисяч. Усьо Закарпаття за місяць зробило 10 тисяч щеплень. За місяць. Маючи 14500 вакцини. Задача депутатів, голів ТГ, первинки медицини, йти в народ через церкву, через сесії, добитися того, щоб ми змогли прищепитися, бо іншого виходу просто зараз нема. Бергівським центром первинної медико-санітарної допомоги щеплено понад 500 осіб. Сформована одна мобільна бригада та заплановано 23 пункти вакцинації, з яких наразі відкрито 9, розповідає головний лікар установи Руслана Гедіш. Так, наразі у нас провакциновано 510 осіб. Це залучено перший і другий етап. В першому етапі ми щеплювали медичних працівників Бергівської лікарні, психіатричної лікарні міста Берегова та працівників екстреної медичної допомоги. Усього в нас було щеплено 180 осіб. Наразі проходить у нас другий етап вакцинації, де вакцинуємо 80-річних плюс працівників первинної медичної допомоги. Та якщо у нас залишаються залишкові дози, запрошуємо громадських діячів та соціальних працівників. Так, є трошки якісь невеликі незрозумілі побоювання, однак медичні працівники надають роз'яснення. Люди, якийсь період відтерміновують ці вакцинування, але вже були деякі випадки, що зверталися, то ми їх вакцинували. Загалом депутати працювали злагоджено і оперативно. За одну годину розглянули та прийняли ряд важливих рішень, що стосуються соціально-економічного та культурного розвитку району. Було підготовлено спеціалістами Бергівської районної державної адміністрації ряд програм. Це і програма створення позитивного міжнародного іміджу Бергівського району, залучення іноземних інвестицій у розвиток Бергівщини, це програма розвитку футболу, це програма поводження з твердими побутовими відходами і виділені відповідні кошти на рекультивацію сміттєзвалища діючого у Бергівському районі, це сміттєзвалище в місті Берегово та сміттєзвалище у місті Виноградів. Одне із основних рішень, яке було прийнято на сесії, стосувалося проблеми виплати заборгованості по заробітній платі освітянам Виноградівщини, які через ліквідацію у 2019 році управління освіти, молоді та спорту були звільнені з посад у другій декаді січня 2020-го і з того часу не отримали свої законно зароблені гроші. Є питання нарешті погашення заборгованості по виплаті заробітної плати освітянам Виноградівщини, працівникам, зокрема працівникам методичного кабінету управління освіти, молоді та спорту Виноградівської РДА, рішення про ліквідацію якого було прийнято ще у вересні 2019 році, і ряд працівників було вивільнено, я би сказав, незаконно, і ряд працівників не отримало свою заробітну плату. Сьогодні я ще би хотів наголосити те, що дійсно можна показати конструктивну, розумну співпрацю як органу виконавчої влади, на даний час це є Бергівська районна державна адміністрація, так і органу місцевого самоврядування Бергівської районної ради. Оскільки сьогодні ми спрацювали ефективно, ми спрацювали на високому рівні, всі
питання були погоджені з депутатами, якихось дискусій, незрозумінь не було. І мене це дійсно радує як очільника району, адже я бачу світло в кінці тунеля і бачу якийсь такий нормальний, класний початок, старт роботи, в тому числі співпраці із Берегівською районною радою.